Івано-Франківщина туристично наповниться новими 3D-турами. Цього разу помандрувати віртуально можна буде не лише Карпатами, але й об'єктами сакральної спадщини Прикарпаття. Для цього управління туризму ОДА, попередньо проконсультувавшись з територіальними громадами та гідами, оцифрує 10 локацій. Серед об'єктів – собор у місті Івано-Франківську, церква Преображення Господнього в селі Спас, Нижньовельбірська громада. Це п'ятикупольна церква, унікальна архітектура гуцульська, так само п'ятикупольна церква у селі Рожнів. Так само серед об'єктів костел у місті Долина. Ну, розбавили оцю десятку музеїв у селі Цінева, це Дубівська громада, і полониною Бурсучина у Ворохтянській громаді. Мандруватиме до сакральних місць фотограф Гугл. Він відвідуватиме локації і оцифровуватиме уже актуальний вигляд церков та музеїв. Зробити це можна було і раніше, однак на деяких локаціях ще проводилась реставрація. І процес довелося відкласти. Віталій Передерко каже, віртуальні мандри до унікальних святинь вирішили зробити не випадково. У такий спосіб хочуть популяризувати сакральну культуру серед туристів та допомогти їм підготуватися до мандрівки. Більшість туристів за останніми дослідженнями шукають варіанти подорожі саме через мережу інтернет. І, власне, ця карта допоможе їм зорієнтуватися і промалювати свій маршрут, який вони хочуть відвідати чи під час літньої відпустки, чи зимової. Віртуальна карта дозволяє в реальному часі подивитися на той чи інший об'єкт, тому що ці всі 3D-тури створені зараз. Відповідно, вони відображають актуальну інформацію про той чи інший об'єкт. І туристи вже собі обирають ті об'єкти, які їм сподобалися для відвідування. Чи це пам'ятки природи, чи це пам'ятки архітектури. Таких 3D-турів, кажуть гіди, Прикарпаттю не вистачало. Ті, хто організовує маршрути в гори уже не перший рік, запевняють, за останні 2 роки мандрівники все більше цікавляться саме сакральними місцями. У нас на Прикарпатті дуже багато людей хочуть відвідати сакральні місця, такі як церкви, музеї, не тільки гори. Гори, звичайно, це добре, але кожен шукає собі ще щось для душі, і маленьких дітей собі беруть, і старших. Бувають такі компанії людей, тобто вони згуртовуються між собою, друзі дзвонять мені, телефонують і кажуть, що хочуть, щоб я їй провела екскурсію. Наприклад, повезла їх кудись таке гарне місце, де можна помолитися, де можна щось побачити, де можна щось відчути, де можна душевно відпочити. Такі в нас місця, в нас на Прикарпатті їх дуже багато. До речі, цьогоріч всі 3D-тури Прикарпаття відділ туризму хоче об'єднати у єдину віртуальну мапу. Обидва проєкти обіцяють завершити до травня. Тетяна Пасічник, Віталій Магалаті, телеканал 402.